В'ячеслав Гресь навчається у 6 класі. З 12 березня на карантині та вчиться дистанційно. Улюблені предмети школяра – математика та фізкультура. Сьогодні виконував уроки онлайн за допомогою ресурсів Міністерства освіти і науки України. Між заняттями робить руханку, як показують на відео. Далі – математика. В'ячеслав слухає урок вчителя Юрія Гладкова. Спочатку ви розв'язуєте відносно 5х. 5х у вас зменшене. Для того, щоб знайти невідоме зменшене, вам потрібно до різниці додати від'ємник. Мені подобається це навчання, тому що не завжди треба використовувати книжки та відповідати на запитання вчителя. А мінуси не завжди можу когось інтернет заглючити. На Миколаївщині на карантині зараз перебувають 114 900 учнів з 484 закладів середньої освіти. Шкільні вчителі проводять навчання дистанційно, каже директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації Олена Удовиченко. До онлайн-навчання від міністерства школярі можуть долучатися за бажанням. У нас сьогодні вже багато вчителів раніше цього розкладу вже почали включилися до цього процесу. Вони зробили і свої онлайн-платформи, і зробили форми різні дистанційного навчання, спілкування, пояснення. Деякі школи зробили розклад, наприклад, пояснюють там складні предмети, де дитині важко розібратися, там хімія, біологія, математика, фізика і так далі. Тобто вони дають онлайн-консультування і так далі. Здобувачі освіти мають опанувати освітню програму закладу освіти. Яким чином це буде зроблено, це вирішує заклад. Звичайно, можна використовувати ці відеоуроки на телебаченні, можна використовувати онлайн-курси, інші інструменти для навчання. Але ще раз наголошую, я вже багато разів про це говорив, відеоуроки, телевізійні передачі, онлайн-курси – в жодному разі не замінять живого спілкування вчителя. Вчитель має бути на контакті, він має спілкуватися з дітьми і перевіряти відповідним чином те, що він задає. Насправді форми і навчання, і контролю можуть бути різноманітними. Головне, щоб на кінець навчального року діти опанували програму. Онлайн-уроки проводитимуться з понеділка по п'ятницю з 10 години. Усього 11 предметів. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв.